вуліцы. Бачите, у нас тут міжнародний виставковий центр. Це тут Євробачення проходило. А колись на цій площадці так класно було на Різдво. Приїжджали з різних регіонів люди, варили глінтвейн, плов, котлети по-київськи, вино, горілочка, шашлики, хачапурі, манти, що хочеш. Так класно було взагалі. Я запрошувала дівчат, ніхто не погодився. Я прийшла, замовила собі шикарніший шашлик, взяла гарячий глінтвейн, такий смачний, на морозі. Ой, клас! Під йолочками. Бахнула того глінтвейну шашличком з соусом. Картопля така була класна з чесничком, з укропчиком. Краса! Випила і пішла, не клята, не мята. Думаю, що я вас буду всіх запрошувати, вмовляти, приглашати. Пригласіть ви мене. І, коротше, отак і треба робити. Захотів, випив, закусив і пішов по справах.